Заробляли на дітях. Поліція Одещини викрила корупційну схему голови та бухгалтерів двох сільських рад Ширяївської ОТГ. Злочинці укладали фіктивні угоди ніби з постачальцями продуктів та інших товарів у садочки та школи за завищеними цінами. Потім купували ці самі ж продукти на ринку значно дешевше, а різницю – до себе в кишені. Заробили на такій схемі достатньо. За 3 роки роботи вкрали 23 мільйони гривень. Аби переконатися на всі 100%, слідчі провели обшуки в квартирах підозрюваних та на робочих місцях. Документи, чернові записи та рукописні записи, всі аркуші паперу. Буде запаковано до полімерного спецпакету НПУ, 2 флеш-носія. Та мобільний телефон Nokia. За скоєне фігурантам справи загрожує строк від 3 до 8 років позбавлення волі та позбавлення права обіймати певні посади.